Олімпійські ігри в Токіо – одні із найнезвичайніших в усій історії. Це перші змагання, які перенесено, а не скасовано через надзвичайні обставини. Також ігри в Токіо – єдині в історії, які пройдуть у непарний рік та без глядачів на трибунах. Усе через пандемію коронавірусу. Спортсменам дозволено перебування в Олімпійському селищі тільки в період змагань. Їм необхідно проходити регулярні тести на коронавірус і температурний скринінг протягом всього перебування в Японії. А користуватися громадським транспортом чи відвідувати будь-які громадські місця, окрім офіційно схвалених програмою Олімпіади, заборонено. Попри обмеження, цього року розширили програму змагань. Зокрема, додалися нові види спорту, такі як карате, серфінг, скелелазіння і скейтбординг. Традиційно найбільше уваги прикуто до легкої атлетики, де в 47 дисциплінах за медалі боротимуться понад 2000 спортсменів з 200 країн. Змагання триватимуть майже всі дні ігор. Українська збірна легкоатлетів найбільша за чисельністю з-поміж інших видів спорту. Нагороди очікують насамперед від українських стрибунів у висоту Ярослави Магучих, Юлії Левченко та Ірини Геращенко. Чималі ставки і на наших фехтувальників. Серед українських фавориток – Ольга Харлан. Відомі у світі і наші борці. Зокрема, Дарина Білодід та інші спортсмени на чолі з нардепом Жаном Беленюком, який у 2016-му привіз срібло з ігор у Ріо. Чималі ставки і на тенісистку Еліну Світоліну, для якої це вже друга Олімпіада. У 2016-му в Ріо-де-Жанейро Світоліна дійшла до чвертьфіналу в одиночному розряді. Цього року спортсмени змагатимуться за медалі, які зроблені зі старих гаджетів, зокрема смартфонів і планшетів. Ще 2017 року організатори Олімпіади влаштували збір застарілої і непотрібної електроніки. По всій Японії діяло близько 4000 пунктів прийому таких гаджетів.